17 грудня о 14:15 смілянські рятувальники ліквідували пожежу, що виникла в селі Березняки Смілянського району в приватному секторі. Причина – порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення. Постраждалих немає. Смілянський районний відділ управління ДСНС України у Черкаській області звертається до усіх громадян. Основними причинами загорянь у зимовий період є необережне поводження з вогнем, порушення пожежної безпеки при експлуатації електропобутових та газових приладів пічного опалення. Тож пам'ятайте, лише суворе дотримання вимог правил безпеки життєдіяльності допоможе вам уникнути лиха. Будьте відповідальними. Відповідальність рятує життя. При пожежі телефонуйте до служби порятунку за номером 101.